Міжнародна онлайн-подія «Врятуй Славутич» зібрала разом інституції, що готові рятувати та допомагати місту впоратися з проблемами у період війни. Цього разу говорили суто про виклики медичної галузі міста Славутич. Представники міських медичних установ, іноземні та українські партнери міста, благодійники, експерти, представники медичного бізнесу, виробники медичного обладнання розповідали про поточний стан справ у медичній сфері, про нагальні потреби та виклики у наданні екстреної допомоги, реабілітаційних послуг жителям Славутичського регіону у період війни та у повоєнні часи. Ця війна – це справжній тест на чуйність. І цей тест на чуйність світове співтовариство витримало на відміну. Цивілізований світ його пройшов і проходить дуже достойно. І я безмежно дякую нашим всім партнерам, як на території України, так і за її межами, за те, що наші родини, наші сім'ї, наші діти можуть бути в спокої. За те, що ви надали цю підтримку в дуже важкий для нас час, а лікарі завжди не передають, тому що вони рятують наші життя в будь-яких умовах. Хоч це ізоляція, хоч це окупація, стихійні лиха, а лікарі завжди поруч. Сьогодні Славутич, як ніколи, потребує цієї допомоги. Допомоги не лише прямої гуманітарної, допомоги справжньої економічної, коли ми кажемо, давайте знайдемо інвестора, давайте будемо разом працювати, нам є що запропонувати. І сьогодні Україна втратила більше сотні лікарень на всіх окупованих і деокупованих вже територіях, і лише частково ці лікарні відновились. І сьогодні ми маємо можливість запропонувати себе саме як от таку потужну лікарню для людей в цьому регіоні, а можливо навіть з напрямком на всю Україну. Це наша така велика мрія, про яку ми думаємо і не покидаємо ці думки. Це класна будівля, це класний корпус, і можливо з'явиться той, хто буде для нас гарним партнером, а можливо буде це декілька партнерів, і ми реалізуємо цей шикарний проект. Найголовніше, ми почули від експертів слушні думки та пропозиції, як покращити ситуацію у медичній сфері міста у повоєнні часи. Якісна діагностика, екстрена допомога, різні види реабілітації у часи війни, у повоєнний період, а також стажування за кордоном українських фахівців. Це коло питань, що було обговорено. У дискусії взяли участь представники КНП «Славутицька міська лікарня». Сьогодні Славутицька міська лікарня – це багатопрофільний лікувальний заклад, в якому працюють 55 лікарів. Із них два заслужених лікаря України, 140 середніх медичних працівників. Наш заклад надає спеціалізовану медичну допомогу працівникам атомної енергетики, тобто ЧАЕС, промисловості МЧС, жителям міста, прилеглих населених пунктів, яких ми забезпечили медичними ліками і медичним обслуговуванням у дні окупації. Загальна кількість близько 25 тисяч. У 2021 році відремонтовано відділення невідкладної медичної допомоги, інтенсивної терапії та анестезіології. Цілодобове надання медичної екстреної допомоги пацієнтам, які перебувають у невідкладних станах і потребують висококваліфікованого персоналу. До наших нагальних таких потреб, які нам самі необхідні на теперішній час, це реанімаційний автомобіль, магнітно-резонансна терапія для кращої діагностики, комп'ютерна томографія, електронно-оптичний перетворювач С2, ортопедичний електроприводами, кнульована ортопедична дрель з усіма насадками, ми проводимо багато ортопедичних операцій, лапароскопічна стійка, дякую за УЗІ-апарат, нам необхідний переносний УЗІ для акушерства і гінекології, КВС, електрокардіограф, монітор пацієнта і також для лабораторії для покращення аналізів, біохімічний аналізатор і гемоаналізатор. Обладнання, те, яке ви бачите на даному слайді, воно є, але воно не відповідає сучасним вимогам, про які я вам сказав вище. Тобто воно не мобільне, воно без систем телемедицини, воно не енергонезалежне. Тому, в принципі,
Нам би потрібно було це системи ендоскопічне обладнання, такі як для проведення ендоскопічних досліджень, такі як гастроскоп, колоноскоп, бронхоскоп, але портативні, які можна було би переносити з в межах навіть хоча б лікарні. Системи телемедицини, це, наприклад, той самий апарат ЕКГ, але який має слот для сім-карти, для відправки кардіограм, ті ж самі засоби передачі зображення з ендоскопічного обладнання, рентген обладнання, таке як комп'ютерний томограф, портативний цифровий рентген-апарат. Вони, знову таки, мобільні і плюс можливістю консультуватися за межами міста. Відеоларингоскопи, також системи для догляду за дуже важко хворими пацієнтами, такі як антипроложеніві матраци, системи для дренування грудної порожнини, наркозно-дихальні станції, система для здійснення гіпо- та гіпертермії пацієнта. У нас цього обладнання, на жаль, немає, тому що ми ніколи себе не позиціонували як центр надання пацієнтам, які постраждали від військової агресії, тобто ми не військовий шпиталь, тому певне обладнання у нас просто відсутнє для надання там зміну вибухових травм, кульових вражень. Крім того, виступили лікар Георгій Логін, Господарська асоціація лікарів «Славмед» Вадим Успенський, Центр відновлення лікування «Вільний рух» Світлана Даманська, Центр «Благодар» Ганна Лученка. Це блок медичної реабілітації. Лікарі прекрасні, висококваліфіковані, лікар-терапевт, лікар-педіатр, лікар-фізіотерапевт, дитячий психіатр і так далі. Є фізична реабілітація, масаж, лікувальна фізкультура, є фізіопроцедури. Ну, є і застаріле обладнання, є і новіше обладнання, але є вся лінія, спектр фізіопроцедур, який допомагає, значить, тримати організм людини і робити всі профілактичні заходи для того, щоб підтримати і не дати розповсюджуватись тому захворюванню, впливати і погіршити стан здоров'я наших підопічних. Проєкт «Віта клініка» Андрій Ємельний. Більше 30 установ, зокрема благодійні фонди, отримали вичерпну інформацію, презентацію, бізнес-плани про поточний стан справ у медичній галузі Славутича. And I've seen a very, very special city in Ukraine. У вас дуже особливе місто. Воно унікально розташоване на кордоні Київської та Чернігівської областей. І ви можете обслуговувати мешканців як однієї, так і іншої області. І це дає певну перевагу. А якщо ви зумієте себе правильно подати, то зможете стати і реабілітаційним центром для Північної України. It's true. Your city is wonderful. У зв'язку зі складними обставинами у світі, гроші, що виділяються ООН та іншими фондами на розвиток медицини, значно зменшено. І навіть кошти, які вже виділені на різні проекти для України та Славутича, зараз, на жаль, заморожені. Наш фонд зараз працює зі 150 шпиталями України, частина з яких працює на Сході. Але я готовий продовжувати співпрацю з вами та виступати як консультант з будь-яких питань медицини. Також був презентований веб-сайт благодійного фонду ЧС «Славутич Розвиток», де кожний зможе залучитись до збору коштів на гуманітарні потреби міста. Організатори онлайн-події – виконавчий комітет Славутичської міської ради Вишгородського району Київської області та комунальне підприємство «Агентство регіонального розвитку міста Славутич».